19 лютого, рік тому, Хмельницький сколихнула страшна звістка. Під стінами СБУ пролилася кров мирних жителів. Того рокового дня до Хмельницького СБУ спочатку підійшла ініціативна група Майдану. Багатотисячний мітинг з Хмельницького Майдану Незалежності підтягнувся пізніше. Рішення пікетувати СБУ виникло спонтанно, каже активіст Хмельницького Майдану. Всю громадськість було закликано йти до СБУ. От, і повністю весь Майдан міста Хмельницького відправився на СБУ. Мета була мирна – підійти до СБУ, озвучити вимоги, щоб вони не підтримували розгін Київського Майдану. Але ситуація вийшла з-під контролю. Тоді пролунали перші постріли. Куля рикошетом ранила 72-річну хмельничанку Людмилу Шеремет. У лікарні жінка помре. Далі спрацювала психологія натовпу, коли емоції взяли верх над здоровим глуздом. Тоді попередити трагедію вже було важко. Воювати чи брати штурмом якусь будівлю – це ризик для життя. Да? І деякі люди можуть думати, потрібно мені це чи не потрібно. Але якщо ти зараз в захваті, якщо в тебе купа енергії, ти розумієш, що, наприклад, є якась несправедливість, чи навпаки є якась можливість до перемоги, і сильна людина, і більшість людей навколо роблять так, то вже якось людина не роздумує, треба мені це робити чи не треба. Вона робить так, як всі. Коли стемніло, почався штурм приміщення. Тоді загинув 21-річний Дмитро Пагор. Ще шестеро людей було поранено.